Доброго ранку, Україно. Дякую, що ви з нами. Сьогодні відзначаємо 35-річчя з дня трагедії на Чорнобильській ЧАЕС. І у нас на зв'язку Богдан Красавцев, еколог у студії. Доброго ранку, пане Богдан. Доброго ранку. Доброго ранку. Добре. Пане Богдане, одразу хочеться поставити запитання, яке хвилює всіх і кожного українця, і не тільки в Україні, але й за межами. Як трагедія ЧАЕС вплинула на, в першу чергу, екологію України та й планети загалом? Насправді дуже важливе запитання, тому що, знаєте, екологія завжди лишається такою другорядною, тому що навіть коли ми будемо читати про Чорнобильську катастрофу, передусім це буде подія, яка зазнала серйозних економічних наслідків. Але знов-таки, якщо говорити саме про збереження довкілля, то безумовно перший такий серйозна проблема, яка є, це те, що безумовно забруднене довкілля і не лише довкола 30-кілометрової зони, а навіть вона вийшла за межі свого і навіть було дуже добре вказано про те, що шведські науковці почали говорити про це передусім. Тому що, як не як, але ми всі живемо на одній планеті, кордонів немає. Тому ця подія, безумовно, серйозну ваду понесла. Добре, що роки минають, але все одно це питання на сотні років, безумовно. Так, хочеться також запитати, ось радіація. Ну, ні для кого не секрет, що зараз ми теж маємо високий радіоактивний фон. Так, з радіаційним фоном. Скажіть, коли це припиниться, скільки ще радіація буде діяти? Ну, от ви знаєте, це таке дуже запитання добре, тому що воно полягає передусім в тому, що коли ми говоримо саме про вплив радіації, то ми маємо відокремлювати людину та тварин, власне, і всю рослину, таку, знаєте, біоту, рослинність, так би мовити. Тому що, безумовно, те, що навіть розселили людей, не означає, що питання вирішене. Адже ми розуміємо, що, наприклад, є риба, яка живе в тій самій річці Прип'яті, є тварини, які ходять лісами Чорнобильської зони відчуження, ягоди тощо. Тому, безумовно, це все досі відгукується, і навіть дослідження, які показують серйозні зміни, там, наприклад, що тварини там, вони страждають різними захворюваннями, так, у них змінюється все на генетичному рівні. Відповідно, це все впливає на подальші покоління. Розумієте, немає такої точної статистики, і це перше, що має, в принципі, бути на у фокусі уваги будь-якої держави, це те, який саме є висновок з цієї трагедії. Тому що, розумієте, все одно так чи інакше фіксується і зменшення народжуваності. І різні онкологічні хвороби, які є в людей, вони так само. Про це потрібно говорити вголос, тому що ми з вами точно не знаємо, ви правильно запитуєте, а скільки триватиме ще той вплив. Але насправді це може тривати сотні років, хоча знов-таки ми маємо відокремлювати, що зараз, наприклад, взагалі довкілля не дуже добрим, якщо ми говоримо про мегаполіси, так, де, наприклад, у Києві доволі високий рівень забруднення повітря, теж фіксується, теж подекуди, і рівень радіації, десь він сильніший, десь менший, так само, як і в зоні відчуження, десь він більший, десь він менший. Потрібно, безумовно, здійснювати постійний моніторинг, але, розумієте, тут питання в тому, щоб покращувати саме інфраструктуру того моніторингу, щоб точно відзначати, наскільки насправді ми маємо серйозні проблеми з забрудненням радіації. От є, наприклад, інформація, що саркофаг, який побудований, він може захищати від радіації, викиду і всього приблизно 100 років. А що далі? Є якісь стратегії і взагалі програми убезпечення людей, ну, через 100 років, коли дія його завершиться, коли він вже буде не захищати, а просто, ну, тобто є якісь програми, які на майбутнє діють в цьому плані? Ви про них знаєте? Так, насправді новий безпечний конфаймент розрахований на 100 років. Разом із тим на Чорнобильській атомній електростанції там зараз впроваджують різні моделі, як саме можна, наприклад, реактор розібрати. Вони хочуть застосовувати технологію роботизації, коли будуть не люди розбирати реактор, а саме роботи, для того, щоб зменшити вплив радіаційний на людину. Але, безумовно, це все потребує величезного фінансування. Це перше, а по-друге, це все тільки поки що плани,
А коли дійде до цього і треба розраховувати бюджети, тендери, так, ми маємо строків, але насправді це дуже малий проміжок часу. Відповідно, зараз не можна сказати, що ще щось таке вирішується, так, тому що промислову експлуатацію фактично цей безпечний конфайнмент ввели 19-го року в липні. А ще час, безумовно, там є, там 98 років, але насправді він дуже швидко впливає, тому, безумовно, працюють на атомній електростанції. Я думаю, що в уряді теж цю проблему дуже добре знають, і в Міністерстві захисту довкілля. Але, знов-таки, потрібна міжнародна співпраця, як з будівництвом безпечного конфайнменту, коли нам допомагали країни Європейського Союзу. А тут тільки в співпраці може це все робити, Україна одна не впорається, безумовно. Пане Богдан, хочеться також запитати, от ви правильно сказали, що коли стається якась катастрофа, повинні робитися висновки. На вашу думку, як еколога, чи наша держава зробила певні висновки, щоб запобігти в майбутньому техногенним катастрофам і наразі покращувати наше життя? Ви знаєте, я думаю, що зробили всі висновки, але, розумієте, покоління змінюється, приходять нові політики, народжуються нові люди. Десь ця проблема, вона починає відходити на треті плани, і тому що вже немає того досвіду, який був у тих людей, які безпосередньо брали участь у ліквідаціях, і тоді перебували на високих посадах. Я думаю, що про цю проблему потрібно говорити часто, не лише 26 квітня, а й взагалі час від часу. І, безумовно, треба людям їхати до зони відчуження, щоб бачити на власні очі, який це насправді жах, коли просто міста самотні, так, села порожні. Безумовно, це все має наштовхувати на думку про те, що довкілля – це все, що насправді людині треба для життя. Тому що без довкілля не буде нічого. Так, будуть гроші, але навіщо гроші, коли не буде можливості просто жити. Я переконаний, що все ж таки держава зробила певні висновки, але знов-таки дивіться, Італія, наприклад, країна, яка взагалі відмовилася від атомної енергетики, це перша країна в світі, Італія, це Європа. А Україна до цього не дійшла, і відповідно у нас величезні є потужності атомної енергетики взагалі на території країни. І, на жаль, так складається ситуація, що відновлювальні джерела енергії, такі як, наприклад, сонячна генерація, вітрова, вона поступово набуває популярності, але вона не може замінити нам ту саму атомну енергетику, вугільну енергетику. Тому, відповідно, атомна енергетика є дешевою у тому, щоб використовувати її, отримувати електроенергію. Тому, допоки не з'являться альтернативи реальні, говорити про те, що, знаєте, атомні енергетиці, наприклад, прийшов кінець в Україні, ні, про це не будемо говорити. Але хочеться вірити водночас, що є, безумовно, висновки, є певні безпечні характеристики, моменти на інших атомних електростанціях. Потрібен, безумовно, моніторинг громадськості, так, ну, люди, які мешкають, там, наприклад, в Південно-Українську, в Енергодарі, мають впливати на ті підприємства, щоб мати доступ до тих знань і, відповідно, до тої інформації. А що там, всередині? Чи все нормально? Чи не буде такого знову, як із Чорнобилем? Пане Богдан, також хочеться запитати вас, от наразі в Чорнобиль це найпопулярніший туристичний маршрут. На вашу думку, як еколога, чи є він повністю безпечним? Чи варто це продовжувати? А ви знаєте, коли я перебував в зоні відчуження не так давно, то я запитував у гіда з приводу безпечності. Він каже так, якщо виконувати всі, безумовно, правила безпеки, тоді людина не отримає там, ну, скажімо так, понаднормову дозу радіації. Він каже про те, що, наприклад, одна година перебування в літаку прирівнюється до дня перебування в зоні відчуження, якщо ти тримуєшся всіх порад. Безумовно, є сталкери, які зазнають великого ризику, які потрапляють неофіційними, знаєте, маршрутами. Вони ходять з дозиметрами, але, розумієте, тут важко сказати, чи не ризикують люди. До того ж, навіть зона відчуження, вона по-різному забруднена. Є місця, де концентрація радіації та різних небезпечних речовин у повітрі, вона може перевищувати просто шалені, знаєте, цифри, а є місця відносно тихі. Тому тут ніхто не може сказати 100%, чи є, наприклад, безпечними різні маршрути, які не є затвердженими. Але 22 маршрути, які офіційно визнані державою, вони, безумовно, є безпечними саме для відвідування.
Пане Богдане, я впевнена, що радіаційний фон постійно відслідковується, але все-таки є якась позитивна динаміка за ці 35 років? Радіаційний фон хоч трішечки знижується, чи він все-таки в якійсь конкретній лінії йде постійно? Ну, якщо говорити взагалі там про зону відчуження, так, він знижується. Наприклад, навіть і про це сьогодні кажуть експерти, що зона відчуження, вона поступово стає не такою безпечною, перепрошую. Але разом із тим ми маємо розуміти, що, розумієте, люди не зможуть все одно жити на території зони відчуження, тому що найбільше якраз таки постраждали екосистеми. Це ми говоримо про сільськогосподарські землі, про річки, про ґрунти, підземні води, які зазнали величезного саме впливу радіаційного, і їм на відновлення потрібні просто сотні років, розумієте, так? Але ж воду треба споживати, і відповідно треба їсти людям, тому і вертатися в зону відчуження є небезпечним саме для життя. Якщо говорити просто про відвідини, так, про те, що ми бачимо, дихаємо, тоді тут безумовно позитивна динаміка спостерігається за ці 35 років. Пане Богдан, також хочеться запитати з приводу того, ви сказали, що про цю проблему треба говорити частіше. Зараз, та з 21 квітня, почала діяти рекламна кампанія до річниці 35-річчя з трагедії. Це такі, знаєте, стенди у деяких районах були розміщені, аби нагадати людям про жахливу трагедію. Скажіть, на вашу думку, що нам, людям, що нам, державі, потрібно робити для того, щоб більше про це згадувати і щоб була у нас позитивна динаміка, щоб ніколи такого більше не повторювалося ні в нас, ні в світі? Безумовно, подяка журналістам, вам, які висвітлюють цю тему, тому що від інформації дуже багато залежить, я переконаний, від освіти також, тому і дуже добре, що є такі соціальні проєкти, є, безумовно, там школи проводять різні такі заходи. Я вважаю, безпосередньо для кожної людини є дуже необхідним саме відвідати зону відчуження, щоб переконатися на власні очі, що таке довкілля і що таке от той самий вплив людини, негативний саме, коли, розумієте, такі трагедії відбуваються, просто люди змушені покидати свої домівки, і це вже не місце для життя. І відвідати треба в найближчі однозначно 30-35 років, доки ці будівлі та споруди стоять, а їх ніхто ремонтувати, зрозуміло, не буде, тому що це все потребує не те, щоб навіть фінансування, це небезпечно, тому що ці всі будівлі порожні, там, які в Прип'яті стоять, вони надалі несуть той радіаційний фон, відповідно, такі, знаєте, різкі коливання, якісь там етапи будівництва, вони будуть спричиняти ще більший витік радіації в повітря. Але побувати там важко, просто переконатися на власні очі, що таке жах. І насправді, я вважаю, що треба читати про це і робити все можливим для того, щоб завжди Чорнобильська катастрофа була оцінена з різних сторін. Тому що, коли ми, знаєте, будемо дивитися на це з одного боку, буде просто позапитання, наступного року це нас не буде, знаєте, чіпати. Тому треба шукати оці кути. Дякую вам, що теж цікаво порушуєте і намагаєтеся з різних точок зору на неї дивитися. Пане Богдане, хочеться ще поставити одне запитання. Що кожен із нас може зробити для того, щоб все-таки екологічну ситуацію покращувати? Тому що є приказка, що почни з себе і все навколо стане кращим. Що би ви порадили кожному українцю? Так, хороша приказка, почни з себе. Передусім, я думаю, що найважливіше, це, якщо ми говоримо сьогодні в контексті Чорнобильської катастрофи, це енергоефективність. Тому що, що менше ми будемо споживати електроенергію, так, то менше вироблятимуть, відповідно, і атомні електростанції. Так, допоки ми не дійшли до тої точки, що в нас електроенергія виробляється там з сонця, з вітру, то максимальна енергоефективність – це додатковий стимул для країни і не лише зекономити так на платіжках, але й на тому, щоб просто переформатувати своє мислення. Зрозуміло, що друга важлива порада – це обмежувати зайві витрати. Тому що, знаєте, нам для життя багато насправді не треба, і ми маємо усвідомити те, що найбільша цінність – це от спілкування з людьми, це люди, це те, що нас оточує. Це тваринки, котики, собачки, це наше повітря, яке ми дихаємо. Ми всі полюбляємо відпочивати на морях і в лісі. Отож, цінуємо те, що маємо, тому що нам треба думати і про наступні покоління, про наших з вами дітей.
Дякуємо так. вам, а нашим глядачам ми нагадаємо, що у нас на зв'язку був Богдан Красавцев, еколог. Рухаємося далі. Сьогодні у нашому ефірі ми говорили про 35-річчя з дня катастрофи на ЧАЕС. Найголовніші моменти ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. І не забудьте в обов'язковому порядку підписатися. Друзі, також нагадаю, що там є дзвіночок, який ви можете натиснути. Він вам буде завжди сповіщати про актуальні і нові інформаційні сюжети. І взагалі ефір з гостями, який ми готуємо завжди для вас.